Наступні слова мене просили сказати на Західній Україні і на Центральній, на Сході і Півдні, в українському Маріуполі і в українському Сіверсько-Донецьку не раз, не два і не десять. Ці слова – це звернення до тих, хто приніс на нашу святу українську землю кров, війну і хаос, хто знищував підприємства і вбивав наших людей, хто служить цьому російському режиму тут, зокрема в цьому парламенті, тим, хто сьогодні не вставав, коли вшановували наших бійців. Ані лоракам, дорнам і прочим скоморохам, які оспівують тих, хто вбиває українців. Це не мої слова, їх написала молода чернігівська поетеса Настя Дмитрук на перші дні анексії Криму. Ця дівчина з Ніжин, ровесниця нашої незалежності. А те, що вона написала, я сподіваюся, це покажуть і російські канали в тому числі, і почують ці слова. Ніколи ми не будемо братями, ні по родині, ні по матері. Духа нет у вас быть свободными, нам не стать с вами даже сводными. Вы себя окрестили старшими, нам бы младшими, да не вашими. Вас так много, жаль, безликие, вы огромные, мы великие. А вы жмете, все вы маетесь, своей завистью вы подавитесь, воля слова вам незнакомая. Вы все с детства в цепи закованы. У вас дома молчание, золото, а у нас жгут коктейли Молотова, а у нас зато кровь горячая. Что ж вы нам за родня незрячая? А у нас все глаза бесстрашные. Без оружия мы опасные. Повзрослели и стали смелыми. Все у снайперов под прицелами. На скоты на колени ставили. Мы восстали и все исправили. И зря прячутся крысы, молятся, они кровью своей моются. Вам шлют новые указания, а у нас здесь огни восстания. У вас царь, у нас демократия. Никогда мы не будем братьями. Дорогие коллеги,